Це я. У мене на колінці великий синець. Я кажу всім, що я впав і забився. Мама теж синець. Це їй тато вдарив. Я намагався маму захистити, то і мені дісталось. Мама хоче йти до міліції. Бабуся каже, не треба виносити сміття з хати. Якось все виправиться. Може, і справді все виправиться. Але це вже не вперше він підняв на вас руку. Не мирися з цим. Завтра може бути пізно.